Палили шини та частково перекривали в'їзд до столиці. Від ранку власники авто з іноземною реєстрацією блокували Одеську, Житомирську, Варшавську та Бориспільську траси. Вимагали, щоб нардепи ухвалили законопроект, який, за їхніми словами, врегулює проблему розмитнення автомобілів, придбаних за кордоном. Він дозволив би українцям, які сплатили 2,5% від вартості розмитнення авто, легально пересуватися ним територією країни. Через акцію на в'їздах до міста машини змушені були стояти у заторах. Мы готовы заплатить 150 по таблице с растаможкой, это с растаможкой Украины, 153 евро в год и ездить на европейских номерах. И в дальнейшем, чем дольше машина будет находиться здесь, на Украине, тем больше мы будем платить. Мене не влаштовує те, що перекриває трасу на в'їзді до Києва в годину пік. Я везу двох дітей зараз до школи, і ми спізнюємося, змушуємо виїжджати до 7 години, тому що люди не хочуть платити податки, як всі решта платять. Всі решта можуть оформити машину, вони не можуть. Ну давайте будемо всі перекривати, якщо нам не подобається дорога. Із вимогами змінити митний кодекс частина мітингарів ходила під Кабмін. Разом із ними – одні з авторів законопроектів – Володимир Парасюк та Юрій Дерев'янко. Наполягали на його ухваленні та розповіли про переваги запропонованих до законодавства змін. Вартість такого автомобіля, в середньому складає 3-4 тисячі євро. Вартість розмитнення такого старенького автомобіля, семирічного, складає близько 15 тисяч євро. Чому ми не можемо платити ці гроші не іноземцям, чому ми ці гроші не можемо платити в бюджет? Чому ми не можемо людям дати можливість ці поки що тимчасово ці автомобілі використовувати? Законопроект це врегульовує. Нардепи обговорили ситуацію у Кабміні з міністром фінансів Олександром Данилюком. Зустрітися із прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом, як кажуть, не вдалося, але запевнили, на таку зустріч очікують найближчим часом.